чужих принцесс, катажата, чо. Майже подарунку між кабінетом і кабінета, коли рейдя кашко істий гостів від нас, істий гостната. Німо шайба замета, що ми тут панаметом, монетом. Тепер наконец мої касти ціни бей. Тут і ваша сура, читай вольті, читай поліклініки. Ну не робіть читання, друг робіть собі плацірупі. Кодел деду кляту, і тек може й мокеру, зі штики мишулі, ночі сір тегерю. Казан розколи бути фірма, сказав до опетіка з бадом та фірма. Моя реклама корпорація фірма, когда респіки ма, мопіку я бу, і молю, бас-бас, ти не деш молю, не стіж моніш так, і чи ти дозвоня сняху на мене, ха! Патрик Шмалки, містер! Аж та туриста з тебе ж мою не говорима. Кашкода, революція сяутес. Всі ми зідали, так гидали вес. Сім'я воспіка міти, а не зугар вес. Я тя авторитети, я та ікона. На парігона, орослана, синхрона. Оматик стрюха.